Є такий вислів, що ми не можемо покращити те, що не можемо виміряти, і це дуже актуально саме для продуктового дизайну. Бо продуктовий дизайн в великій мірі – це можливість будувати, створювати гіпотези і ці гіпотези перевіряти з допомогою даних. Для того, щоб краще оперувати словником даних і, в принципі, розуміти, що ви бачите на даних, на графіках, я підготувала невеличку сьогодні інформацію, чи навпаки величку інформацію про те, що можна, на що дивитися, коли ви розглядаєте дані. Перше, з чого хочеться почати, це природа даних. Дані, які ми збираємо, то в деяких випадках ми можемо сказати, я не знаю, кінь пробіг дистанцію за 20 хвилин. Там, не знаю, 22 кілометри за 20 хвилин кінь швидко бігає. І така величина, як швидкість або час, вони існують в нашому світі, і вони зазвичай в нас вже є в цифрах. Але є такі дані, які не одразу ми отримаємо в цифровому значенні, а нам треба їх інтерпретувати. Один з видів таких даних – це логічні дані. Це дані, які нам допомагають зрозуміти, чи щось відбувається, чи щось не відбувається. Це швидше про подію, а не про якусь фізичну вимірювану величину. Наприклад, чи зробив користувач помилку, чи спіткнувся кінь, поки біг, я не знаю, полем. І є комплексні дані ще, тобто логічні дані – так чи ні, ми можемо собі відповісти. І якщо пам'ятаєте, коли ви робили аналіз концепції з користувачами, там була варіація на тему логічних даних, чи сподобався користувачу інтерфейс, чи не сподобався. Тобто були цифрові дані, коли користувач говорив, мені сподобалось від 1 до 5. І було таке, що так, ні, можливо. І можливо, ми говорили, що це типу. Половина від так. Логічні дані, вони потребують інтерпретації, і потім, після того, як ми їх інтерпретували, що людина сказала так, це у нас, грубо кажучи, одиниця, сказала ні, це нуль, і потім ми вже можемо їх агрегувати, коли вони переведені в цифрові дані. Тобто для того, щоб аналізувати певну статистику, нам цю статистику треба перевести в цифрові дані. Логічні дані переводяться досить просто. Ми там сказали 1-0, вся комп'ютерна наука на цьому будується. Є сигнал, нема сигналу. Натиснули кнопку, не натиснули. Є помилка, нема помилки. 1-0. І є комплексні дані. Ці дані найважчі для аналізу та інтерпретації, тому що кожна людина буде їх інтерпретувати швидше за все по-своєму, поки люди не прийдуть до того, що у них буде якийсь певний один словник. Приклад таких даних, наприклад, тексти. Ми можемо читати відгуки користувачів і говорити, в цих відгуках користувачів був, наприклад, запит на те, щоб ми додали якусь функцію. Тобто спочатку це купа тексту, в якому ми взагалі нічого не знаємо. Потім ми домовились, що там, якщо користувач просить якусь можливість, ми будемо це називати такою-то функцією. Кілька коментарів від різних користувачів, вони можуть різними словами просити одну і ту ж функцію. Коли ми говоримо, що коли ми бачимо цю функцію, ми там відмічаємо собі один, саме ці комплексні дані перетворюємо в логічні. А коли ми кажемо, що за останній тиждень цю функцію попросили 125 разів, ми вже ці логічні дані перевели в цифрові. І таким чином, щоб працювати з комплексними даними, такими як аналіз відгуків користувачів, поведінкою користувачів в якомусь аспекті. Наприклад, я колись працювала в проєкті, де ми вивчали поведінку водіїв під час їзди по дорозі для того, щоб зрозуміти рівень стресу водія. Що ми робили? Ми спостерігали за обличчям водія на протязі його їзди. Там були у нас ролики по 10-15 хвилин, коли водії проходили через певну одну і ту саму ділянку на дорозі. І ми дивилися, що ці водії робили, як змінювався їх
вираз обличчя. Спочатку ми створили словник, що, наприклад, водій кліпає очима. Всі, хто були дослідниками в цьому експерименті, вони погодилися, що кліпання очима виглядає, ну, кліпання очима, так. Якщо людина там трогає своє обличчя, це інша подія, на яку ми дивимося. Якщо людина нахмурює брови, це інша подія. Якщо людина не рухається, ми побачили, що це також суттєва поведінка для певного, в рамках певного експерименту була, ми також це відслідковували. Тоді ми на протязі часу цих 10 хвилин рахували, скільки разів там людина потрогала обличчя, скільки разів вона кліпнула очима, і на яких участках дороги відбувалася ця поведінка. І таким чином ми змогли ці комплексні дані перевести в логічні, потім в цифрові, і потім прив'язати їх до різних ділянок дороги, через які їхали всі ці люди, для того, щоб сказати, ця дорога була напружена, люди не кліпали очима. Певно, що той факт, що людина напружена, показує нам, що вона не кліпає очима. Коли людина розслабляється, вона вже починає кліпати очима. Таким чином, в юзабіліті експериментах і в дизайн-експериментах ми вчимося аналізувати поведінку людей для того, щоб з неї її інтерпретувати і робити якісь висновки щодо дизайну. Я тут привела ще кілька варіантів аналізу таких комплексних даних. Це приклад аналізу, коли ми бачимо, що по дорозі йдуть якісь люди, і комп'ютер, насправді комп'ютерне бачення, над яким зараз досить багато працюють. Ви бачите, що тут є фіолетові квадрати, є зелені і є сині. І кожний тип об'єкта, тобто комп'ютер вчаться зараз розпізнавати різні образи, і в залежності від того, який образ вони бачать і наскільки вони впевнені, що вони бачать те, що вони бачать, ми тут можемо бачити, що в один момент часу комп'ютер бачить людину з ймовірністю 83%, тут, якщо ви бачите, ось малесенькі відсотки, тут авто і відсоток, авто і відсоток, тут десь якась архітектура і відсоток. Тобто тут вони бачать, що вони бачать, з якою ймовірністю, і в який проміжок часу. І ми таким чином можемо ці дані, тобто ми бачимо якусь картинку, ми її інтерпретуємо, або комп'ютер інтерпретує, потім вже переводить в якісь цифрові дані, на базі яких ми можемо спростовувати або підтверджувати наші гіпотези. І ще один приклад аналізу таких комплексних даних. Це опитування в нашій українській дизайн-спільноті, коли ми запитували людей, про що би вони хотіли поговорити на наступному дизайн-етапі. Люди давали свої відповіді в досить довільній формі. В деяких випадках вони навіть писали з помилками, але за рахунок того, що люди цей текст перечитували, групували і могли виділити окремі теми, ми отримали зацікавленість в певних темах в дизайн-спільноті на певний момент часу. От, це перше, що треба знати про дані. Ми можемо достовірно аналізувати цифрові дані. Є, окрім цифрових, логічні і комплексні, і нам треба їх інтерпретувати для того, щоб ми їх могли обробити. Для того, щоб ми на результаті оброблених даних могли робити якісь свої певні висновки. Далі динаміка даних. Є дані, які ми називаємо статичні. Це дані, які за час експерименту змінюватися не будуть. Це, наприклад, якщо ми говоримо, що ми запрошуємо респондента, експеримент у нас триває 30 хвилин, за ці 30 хвилин, швидше за все, респондент як був 50-річним, так і залишиться 50-річним. Якщо ми плануємо експеримент, ми домовляємося з розробниками, що ми отримаємо певну версію додатку, і швидше за все, за час експерименту, швидкість самого додатку змінюватися не буде. Він як працював на певному сервері з певним відгуком на дії користувача, так і буде працювати. Якщо це зміниться, нам швидше за все треба буде піти до розробників, зрозуміти, що сталося, і призупинити експеримент до моменту, поки цей момент усунеться.
Є також динамічні дані. Це дані, які ми очікуємо, що вони будуть змінюватися на протязі нашого експерименту. Наприклад, якщо ми експеримент плануємо рекламну кампанію і запустили нашу рекламну кампанію, користувачі пішли на наш сайт, ми очікуємо, що кількість користувачів, які відвідає наш сайт, буде змінюватися з часом. І ми побачимо, як вона змінюється, як вона росте. Загальна кількість. І, наприклад, ми знаємо, що ми будемо проводити експеримент, не знаю, зі спостереження сонця на небі або зі спостереження того, як тане лід на вулиці. І ми почнемо зранку, і до обіду температура на вулиці зміниться і лід розтане. Це такі дані, які ми знаємо, що вони будуть змінюватися, ми спостерігаємо, як вони будуть змінюватися. І ця зміна – це є динаміка зміни. Дані в експерименті можуть змінюватися заплановано. Це можуть бути або пов'язані, або не пов'язані з нашою діяльністю активності. Якщо ми говоримо про експеримент, ми частіше за все говоримо про те, що ми зробимо певний вплив на наших користувачів, наприклад, покажемо їм рекламу нашого додатку, і ці користувачі підуть на наш веб-сайт. Тобто після того, як відбудеться певна подія запланована, відбудуться зміни. Є також події, які мають сезонний характер і не залежать від наших дій. Одна з таких подій – це, наприклад, те, що люди зранку просипаються, заходять в соціальні мережі, вночі вони сплять, відвідування більшості сайтів мінімальне. Зранку вони просипаються і ближче до обіду відвідуваність веб-сайту буде найбільше. Також ми знаємо, що перед тим, як закінчиться, я не знаю, тут, мабуть, більшість ФОПи, перед тим, як закінчиться звітний період, всі мають подати свої звіти. Є люди, які будуть подавати звіти трошки раніше, а більшість людей буде подавати звіти там за кілька днів до закінчення цього звітного періоду. І ми можемо спрогнозувати, що відвідуваність, я не знаю, сайту по подачі звітів буде найбільшою за кілька днів до закінчення цього звітного періоду. І якщо ви працюєте на якийсь стартап, який, наприклад, обслуговує людей, які платять податки, ви це побачите на відвідуваності свого сайту, і це ви можете планувати. І бувають також події непередбачувані, бувають різного плану, бувають катастрофи, бувають медіа-скандали, не знаю, там бувають якісь меми в інтернеті, які можуть викликати несподіваний дуже високий потік користувачів на певні сайти, звідки вони пішли. Бувають хакерські атаки, які ми не всередині компанії не можемо прогнозувати. І один з недавніх, але дуже близький для всіх подій – це пандемія, яка, якщо ви бачите ось тут на графіку, це був графік відвідування пошуку в Google слова «ресторан». І плюс-мінус був досить регулярний запрос дуже довгий час, і потім в березні 2020 року цей запрос дуже-дуже сильно впав, а потім піднявся. І ці події, як заплановані, в даному випадку це графік відвідуваності YouTube-канала «Дизайн спільноти», ми бачимо, що після кожного випуску кількість користувачів, яка заходила і дивилася всі відео на цьому каналі, вона росла. Ось ці маленькі кубики – це час публікації відео або проведення онлайн-стріма. Щодо сезонних подій, знову ж таки, ми бачимо, що на протязі доби кількість користувачів, які активно сидять в телеграмі «Дизайн спільноти», вона змінюється. Це два різні тижні, вона від тижня до тижня трошки коливається, але, в принципі, форма кривої дуже схожа. І це графік, як я вже казала, відвідуваності ресторанів, не відвідуваності, а пошуку ресторанів в Гуглі.
От. І виходячи з цього всього, що ще варто розуміти, що зміни, які відбуваються, вони можуть бути значущі, а можуть бути регулярними коливаннями. Наприклад, якщо взяти, що у нас є регулярна сезонність на протязі дня якоїсь події, наприклад, тут ми можемо бачити, що швидше за все тут є якісь місяці або дні, я не пам'ятаю, тут здається по дню чи по тижню ця крива, і зміни йде невеличке коливання весь час. І це невеличке коливання, воно дуже, це знову ж таки пошук ресторанів в Києві за часом, можливо, тут був якийсь виход якихось нових ресторанів, але ми бачимо, що коливання йде постійно. І йде постійно воно ще тому, що люди більше ходять в ресторани, наприклад, в п'ятницю, і менше ходять в ресторани в понеділок. Тому якщо ми тут будемо бачити понеділок, він буде трохи просідати, якщо ми будемо бачити п'ятницю, вона буде трохи підніматися вверх. Ще погода на вулиці може залежати від того, наскільки люди готові виходити з дому. І це незначне коливання, ми його називаємо шум. А якщо відбувається якесь дуже значне відхилення від норми, яке відрізняється від того шуму, це у нас буде значуща подія. І такі значущі події, якщо ми дивимося, наприклад, на нашу все, це може бути, вони зазвичай значать про те, що відбувається певний зовнішній вплив, який ми не контролюємо. Тобто, якщо це не ми нічого не планували, ми там не запускали якусь нову медіакампанію, але у нас пішли якісь серйозні зміни, то ми це все можемо бачити в своїх продуктових даних. І що важливо, це не панікувати від шуму, тому що особливо на початку продукту ви його будете бачити постійно, розуміти, чим шум відрізняється від значущих подій, коли ми дивимося на графіки. Далі, є така штука, як референсні значення. Ми вже на них зупинялися минулого місяця, коли говорили про аналіз і про те, що зазвичай, якщо ми створюємо сайт, то там наш NPS-скор має бути 80% або вище. І це середнє значення по ринку, яке каже, що нашого сайту все добре. Таких референсних значень або бенчмарків досить багато, особливо в доволі розвинутих індустріях. І тут, наприклад, ви бачите ось цю сіру зону. Тобто референсні значення, вони можуть бути якимось одним числом, і ми говоримо, що краще, коли більше, краще або менше, або це може бути прям така певна зона, в яку потрапляє більшість даних в індустрії для певного типу поведінки користувача. І тут ми бачимо на першому графіку відео, яке користувачам сподобалося більше, ніж в середньому. Тобто це у нас дуже популярне відео виявилося. А це середнє відео, яке просто користувачі органічно заходили, передивлялися це відео, але якогось унікального контенту там не було. І якщо ми говоримо про перформанс нашого сайту або перформанс нашого додатку, ми можемо бачити, коли користувачі користуються нашим сайтом, або вони ведуть себе нормально, або краще, ніж бейзлайн, ніж база, або гірше, ніж база. І це також важливо знати. Референсні значення можна знаходити прям цілі підбірки для певних індустрій. Також референсні значення, якщо у нас індустрія не дуже інструментована в цьому плані, в плані значень, і ми хочемо отримати певні знання, ми можемо знаходити і, наприклад, порівнювати різні індустрії для того, щоб зрозуміти нормально чи ні те, що відбувається в нашій індустрії. Ми можемо аналізувати певні статті, знаходити в них дані і порівнювати їх між собою. В даному прикладі ви бачите, що це також з одного з моїх проєктів, коли нам треба було проаналізувати, чи кількість користувачів, які не приходять на заплановану онлайн-зустріч, нормальна для ринку чи ні. В нашому випадку це було 30%.
І ми подивилися, знайшли певну кількість статей в інтернеті, які говорять про неявки в інших індустріях. Ми знали, що якщо у людини є запис до лікаря в Америці, то з ймовірністю 20% людина не прийде. І у них є певні стратегії, як з цим працювати, боротися. При продажу авіабілетів люди, які не приходять на свій літак, таких людей десь 15%. І ми знаємо, наприклад, що коли продають авіабілети, вони, це називається overbooking англійською, вони продають білетів більше, ніж є місць в літаку, на 10%. І вони таким чином компенсують ці 15%. Одного разу у мене була історія, коли я прийшла на літак, і літак, і в той момент не 15, а всього 10 людей наявилися на свій літак, і мені запропонували полетіти іншим літаком. От. А в телемедицині людей, які не приходять на свою заплановану зустріч, відсоток вищий. І тут є навіть ранг причин, за якими люди не приходять на ці зустрічі. Тобто у них можуть бути якісь технічні проблеми. І є ще така причина, що люди вважають онлайн-зустріч не такою важливою, як зустріч з реальною людиною. І це те, з чим дуже важко працювати. Але розуміння статистики взагалом по індустрії – або в суміжних індустріях, дозволяє нам зрозуміти, наскільки наш продукт потрапляє чи не потрапляє в цю норму для індустрії, якщо цих даних недостатньо багато, але ми їх можемо зібрати, провести такі дослідження. Ще хочеться сказати, є така штука, як причина на слідкові зв'язки. Коли підіймається на вулиці температура, починає танути лід, і ми можемо сказати, що підвищення температури є причиною того, що лід тане. Це гіпотеза. Для того, щоб цю гіпотезу перевірити, ми проводимо експеримент. Ми беремо шмат льоду, йдемо на вулицю, температура підіймається, ми спостерігаємо, що він тане. Ми проводимо кілька експериментів кожного разу, скільки там, яка була температура, скільки льоду, і ми строїмо криву в залежності. І насправді, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що коли ми бачимо цей вплив однієї величини на іншу, це є кореляція. Але не завжди єдиний фактор, який ми замірюємо, може впливати на ситуацію ззовні, особливо, коли ми говоримо про цифрові продукти. Є досить багато факторів, які ми не можемо побачити, які ми не можемо передбачити. І наша задача як продуктових дизайнерів – це намагатися проаналізувати більшість факторів перед тим, як ми зробимо висновок, що на що вплинуло. Наприклад, якщо ми зробили рекламну кампанію в понеділок, і ми побачили, що наших користувачів більше не стало, це може бути від того, тобто причин може бути декілька. Причина, про яку ми одразу можемо подумати, що наша рекламна кампанія не працює, але іншою причиною може бути те, що в понеділок люди не заходять на Фейсбук, а вони там роблять щось інше. І тому, коли ми плануємо експеримент, нам треба намагатися зрозуміти, що окрім нашого безпосереднього впливу, що може впливати на цю нашу екосистему, в якій наш продукт присутній. От, і якщо сталася пандемія, люди перестали ходити в ресторани, це не тому, що ресторани стали гірші, а тому, що у людей є інша причина туди не йти зараз. Наприклад, я не знаю, там локдаун чи ще щось. І буває така штука, як хибна кореляція, коли ми бачимо, що певні дані виглядає так, що вони залежать одні від одного, але насправді вони не пов'язані між собою. Є навіть підбірки таких кореляцій. Я тут вам залишила посилання, якщо хтось любить подивитися на абсолютно безглузді речі, як вони які люди зібрали вкупу. Наприклад, тут на графіку ви бачите кореляцію між споживанням маргарину та кількістю розлучень в США в
штаті Мейн на 1000 людей. І ви розумієте, що це абсолютно безглузде порівняння, але інколи в нашому продукті ми також можемо бачити якісь речі, які насправді не пов'язані між собою, і про це варто пам'ятати. І ще є така штука, як впевненість в результаті. Інколи результат або вимірювання нам показує, я не знаю, там, що, як на цьому прикладі, що цей лист є листом спаму за якимись там ключовими словами, хоча насправді це не був спам. Або це був спам, але він був так гарно написаний, що система не розпознала його як спам. І тут варто розуміти, що інколи, коли є спам, і ми бачимо, що це спам, і система відмічає його як спам, це дійсно знайдена помилка, а буває таке, що система, залежно від того, чи, можливо, вона ще не досить ретельно настроєна, чи з'явився якийсь новий вид спаму, чи, можливо, кількість інформації, яка була використана для створення цієї системи, вона була недостатньо повною. І тому певні дані ми могли інтерпретувати невірно, тому що в нас не вистачало банальної інформації. Тому, якщо ми говоримо про експерименти, дуже важливо розуміти, що на базі одного користувача або одного вимірювання робити висновки дуже небезпечно, тому що такі висновки можуть нас привести не туди. Можуть туди, а можуть не туди. Ми можемо побачити false negative або false positive. Ми можемо побачити, що у людини, я не знаю, залежно від її настрою, їй не сподобався додаток не тому, що ми його погано зробили, а тому, що в цей день у людини страшенно боліла голова, але вона не могла нам сказати ні і прийшла на наш тест. Таке буває, і про це варто пам'ятати. Цифри дають нам розуміння того, що ми кудись рухаємося, і можливість перевіряти свої гіпотези, але до них завжди треба ставитися критично.